Біля помешкання Сергія зібралося кількасот люду. Військові стоять на подвір'ї. У хаті священник править літургію. Ні рідні, ні побратими не вірять, що Сергій вчинив самогубство. Через то прийти, що їхній батальйон прийшов. І в останній момент взяти і скластися духом. Ні. А які розмови взагалі були, що тут сталося? Все, що з розмови, я чую, що він сам це зробив. Але? То я ж казав, що я не вірю в це. І всім пацанам хочу передати, хто знає щось, чує, подивіться на цих батьків, прийміть рішення, прийдьте як мужики, скільки пережили разом, і скажіть, як воно було на самом ділі. Не давайте задні. Як це міг вбити хлопець 2,5 роки відслужив, а таке зробити? Таке не могло би бути. 2,5 роки, день в день. В січні мало йому закінчуватися термін. Тиждень тому Сергій приїжджав у відпустку. За 2 місяці у хлопця закінчився контракт. Збирався одружитися. Він казав нам, що він приведе, вернеться, приведе невістку додому. Буде мамо весілля, складайте гроші на весілля, все, що він нам казав. До нас прийшли люди звідси з воєнкомату і сказали, що він загинув в бою від снайперської кулі. Військові частини не коментують ситуацію. Це так везуть груз 200? Так везуть? Поясніть, будь ласка. Та хлопці, так герої відправляють з армії, да? Ну дайте якусь відповідь, чого ви мовчите? Я не можу дати відповідь. А що ви не можете? Як ви можете? Ну, вам дати відповідь, чи я? Та ж будьте мужиками, він воював разом з вами плече в плече. ВСП... Ви не можете батькам помогти хлопцям? Браво, пояснення, проводить розслідування. Та не ВСП, по-людськи вас питають, як воно є, не ВСП. Я не був там на місці. Сергія Колубая поховали за всіма християнськими законами. У листопаді хлопцеві мало виповнитися 22 роки.